На подвір'ї Петра Кучера – бочка. Сюди чоловік збирає дощову та талу воду. Стікає вода вся, і збираємо її, сніг кидаємо, а сніг у відрах топимо. Таку воду, розповідає чоловік, використовують для прибирання та прання. От уже місяць живемо, он жінка тільки раз постирала, всього один раз. Це не кожен день підвозять сюди. А бігаєш на сусідню вулицю, то буває аж ще на наступну вулицю, через вулицю. Йдеш з санками, з тачкою, а не так тащиш. Тяжело. Сьогодні воду привезли комунальники. Автоцистерна на 5 кубів. Люди наливають у відра, каструлі, бідони. Коли привозять, то те, що маленькі проблеми, що носити його так. Проблем ніяких. Не помитися нормально, не попити, нічого подобного. У місцевій школі на 50 учнів заняття через відсутність води не припиняли. Воду сюди привозять за потреби. Сьогодні доправили військові. Директорка навчального закладу каже, запасів вистачає на приготування сніданків учням та на прибирання приміщень. Все, що у нас є, устої ми набираємо. Нам цього достатньо для того, щоб на пищеблоке готувати якісні завтраки. Ми іноді купуємо, от батьки нам допомагають, ми купуємо в магазині от цю воду. Запаси води зберігають у бочках, є на 1000 та на 500 літрів. Зараз запасів води майже 2 тонни. Воду в селище возять автоцистернами комунальники, військові та ДСНСники. Від підрозділів ДСНС до розвозу технічної води залучається одна одиниця техніки. З моменту початку події підрозділами ДСНС було розподілено близько 90 тонн технічної води. Заступниця селищного голови селищної ради Північного Вікторія Котова каже, порив шукають понад 2 тижні. Причину досі шукає Кордюмівський завод кислотетривких виробів у зв'язку з тим, що в нього на балансі залишаються ці водопроводні мережі. Це державне майно. Ці водопроводні мережі під час приватизації воно не війшло до статутного капіталу, тому залишаються на балансі у них. Вікторія каже, наразі розкопали 2,5 кілометри мереж. Планується сьогодні запустити насоси і вимірювати атмосферний тиск. Чи знайдуть причину, чи ні, але візуально це не видно. На момент виходу сюжету в ефір стало відомо, що порив водогону знайшли. Відновити водопостачання планують сьогодні ввечері. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.